Служба безпеки України повідомила про підозру блогеру, який виправдовував збройну агресію РФ. За даними досудового слідства, мешканець Черкас розганяв у Інстаграм деструктивний контент. У власних постах та сторіс він відкрито підтримував дії загарбників та стверджував, що вони ведуть боротьбу з так званим фашизмом та проводять денацифікацію на території України. Також хлопець вів переписки з користувачами, в яких відкрито підтримував ідеї «руского міра» та закликав молодих людей не ставати на захист України, відмовлятися боронити її від ворога. Натомість принижував українських військових, висловлюючись нецензурною лексикою про них та пропонував їм здатися в полон російським окупантам. Слідчі СБУ повідомили блогеру про підозру за частиною 3 статті 436.2 Кримінального кодексу України виправдовування, визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Наразі його оголошено у розшук, оскільки він переховується від правосуддя.